Сьогодні проводимо навчання з ліквідації мовної пожежі в Запорізькій універсальній науковій бібліотеці. За задумом цих навчань пожежа сталася на 5-му поверсі в книгохранилищі на площі 500 квадратних метрів. У нас умовно був один потерпілий, його було врятовано за допомогою автодрабини з вікна 5-го поверху, йому надано домедичну допомогу. Потім, за легендою, його вже було передано швидкій медичній допомозі. Навчання у нас проводяться регулярно, вони являються дуже потрібними для нас, для нашого особового складу, для підготовки, тим більше у військовий час.